Фільм «Кінгсмен – The Great Game» обростає новими зірками. Днями докторського складу приєдналися Аарон Тейлор-Джонсон і Джемма Артертон. Нагадаю, «Кінгсмен – The Great Game» – це приквел франшизи, дія якого розгортається на початку 20-го століття, а саме у період Першої світової війни. І розповідає про те, як саме і ким саме була заснована секретна шпигунська організація. Тейлор-Джонсон і Артертон приєдналися до складу, у якому вже значаться Чарльз Денс, Даніель Брюель і Рейф Файнс. У режисерському та продюсерському кріслі знаходиться усе той же Меттью Вон, який зняв перші два фільми. Зйомки вже стартували, реліз заплановано на 8 листопада цього року. Однак, оскільки дія приквела розгортається 100 років тому, ясна річ, персонаж Тарона Еджертона у передісторії не з'явиться. Та цей герой повинен повернутися у продовженні основної лінії, яка все ще є у планах продюсерів, оскільки Меттью Вон націлений істотно розширити кіновсесвіт «Кінгсмен». Тизер